Параграф 30. Вода на землі, властивості і колообіг води. Вода на землі. Три чверті поверхні землі вкриті водою. Вона заповнює заглибини в земній корі, утворюючи океани та моря. Великими територіями суходолу течуть річки і річечки. У природних заглибинах на суходолі утворилися озера. Частину території України займають Чорне та Азовське моря. На території України близько 70 тисяч великих і малих річок і близько 20 тисяч озер. Найбільше озер у Поліському краї, окрасою якого стали Шацькі озера. Найглибше серед них озеро Світязь. Найбільша його глибина сягає 58 метрів. Площа озера становить 26 квадратних кілометрів. Багато глибоких з напрочу чистою холодною водою озер в українських Карпатах. Високогірне озеро, Синевир розташовано в долині на висоті 989 метрів над рівнем моря. Світясь і Синевир вважається одним із семи чудес України. Це озера з прісною водою. Проте є в Україні і солоні озера Лимани, на які багатий Крим. Найбільше солоне озеро Криму Сасик, а найглибше Донузлав. Унікальним солоним озером є Сиваш, з якого у великих кількостях добувають кухонну сіль. Ще більше в нас штучних водойм, водосховищ, каналів і ставків. Людина створює їх для своїх господарських потреб. Ставки є в багатьох селах. Українські селяни з глибокої давнини шанобливо ставилися до прісної води. Купали криниці, прикрашали їх, оспівували в піснях, святкували водохреща та Івана Купала. Криниця була символом українського подвір'я. Прісної води на землі набагато менше, ніж солоною. З роками її не стає більше, бо з кожним роком зростає споживання. Люди нині стурбовані якістю питної води, тому потрібно дбайливо хороняти чистоту водойм. У жодному разі не можна зливати в них відходи лазень, пральних комбінатів, хімчисток тощо. Стічні води заводів фабрик, тваринницьких ферм потребують очищення. Для цього будують відстійники, на зливні труби встановлюють фільтри, здійснюють знезараження води. Надійним способом очищення питної води є пропускання її через фільтри. Властивості води. Вода це рідина без кольору і запаху, що кипить при температурі 100 градусів, замерзає при температурі 0 градусів. Вода утворює з багатьма твердими рідкими та газоподібними речовинами однорідні суміші, розчини. Під час нагрівання вода розширюється, під час охолодження стискується, а під час замерзання знову розширюється. У будь-якому організмі вода є середовищем, у якому відбуваються хімічні реакції, без яких не можуть жити живі організми. На землі вода існує в трьох агрегатних станах: рідкому, твердому і газуватому. Коло обіг води. Завдяки здатності змінювати свій агрегатний стан, вода може мандрувати світом на великій відстані. Наприклад, з поверхні водойми вода випаровується, невидима водяна пара, піднімаючись угору, охолоджується і перетворюється на рідину. згодом ця рідина випаде на землю дощем, градом, а взимку – снігом. Будь-які опади стікають по земній поверхні, наприклад, у річки озера, а частина їх просочується в землю. Через деякий час, подолавши багато перешкод, вода-мандрівниця зрештою потрапляє в море або океан. Такий обмін вологою між водною поверхнею, атмосферою і земною поверхнею відбувається постійно і називається «колообігом води в природі. Перелічимо фізичні явища, що відбувалися під час такого переміщення води: текучість, випаровування, рух водяної пари в атмосфері, її перетворення на рідину і випадання опадів. Розглянь малюнок 109 і спробуй визначити, якою саме цифрою позначено кожне із цих фізичних явищ. Підсумки. Наявність води, необхідна умова існування всіх живих істот на Землі. У природі вода існує в трьох агрегатних станах, відбувається її перетворення з одного агрегатного стану в інший. Постійний обмін вологою між водною поверхнею атмосферою і земною поверхнею називається колообігом води в природі. Унаслідок господарської діяльності людини прісні водойми забруднюються, зменшуються запаси прісної води на планеті. Охорона водойм від забруднення справа кожного з нас. Сторінка еродита. Справжнім дивом нашої планети є озера із солоною водою. Їх дуже мало, але неповторність кожного з них не перестає дивувати. Одне із солоних озер називається Мертве море. Вода в цьому озері в кілька разів солоніша за воду океанів. Мертвим його назвали через відсутність у ньому живих істот, а морем, бо воно має великі розміри. Завдяки високому вмісту солей густина води мертвого моря велика, і людина з легкістю тримається на його поверхні, навіть не вміючи плавати. Доведено, що солі мертвого моря мають неабиякі лікувальні властивості. З них виготовляють різні мазі, шампуні, косметичні креми.